Шевченко справедливо вважається одним з найбільших патріотів усіх часів і народів. Мало хто в історії світової культури з таким вогнем душі захищав свободу і незалежність батьківщини, честь і гідність народу. Однією з головних тем творчості Шевченка була історія України, насичена героїчною боротьбою народу проти польської шляхти, турецьких і татарських поневолювачів. Героїчне минуле України привертало увагу поету не само по собі, а як засіб для піднесення патріотичного почуття. Тому звернення до творів Кобзаря – це мобілізація патріотичного духу кожної людини, тим більше військової. Є в творах Тараса Григоровича Шевченка і така близька нам військово-морська тематика. Про походи українських козаків Шевченко читав в історичних та літературно-художніх творах «У історії Росії», «Історії Малої Росії», «Описання України», «Тарасі Бульбі» та в драмі Костомарова «Сава Чалий». Та найбільш донесли Шевченкові історичний дух та допомогли змалювати картину українських походів козаків на Цариград були історичні думи та народні пісні. Приклад відданого служіння Україні, суверенітету і свободи сучасні козаки знаходять у його поемах «Гамалія» та «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могилі на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітрами розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журбашинку, мед, горілку поставцем кружало. Було колись добре жилося на тій Україні, а згадаємо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стоне, то виє, Дніпра гірво затопило, ануте хлопята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає туди, сюди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уса за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Є у Шевченка також дуже цікава та повчальна для сучасних моряків тема. Це тема визвольних чорноморських походів запорозьких козаків. Особливо вона розкривається в його історичній поемі «Гамалія». Там розповідається про козаків, які на чолі з своїм отаманом Гамалія поїхали визволяти своїх побратимів з турецької неволі. Безстрашно вступили в бій, визволили своїх співвітчизників та повернулися додому. Автор особливо наголошує на визвольному характері запорозьких морських походів. На кишені трусить їдем, братів визволяти. Реве гарматами з кутара, ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги. І покотились яничари, Гамалія по скутарі, по пеклу гуляє. Сам хурдигу розбиває, кайдани ламає. Вилітайте, сірі птахи, на базар, до паю. Стременулись соколята, бо давно не чули хрещеної тієї мови, і ніч стрепенулась. Не бачила стара мати козацької плати. Не лякайся, подивися на бенкет козачий. Темно всюди, як у будень, і святощі мале. Не злодії з Гамалієм їдять мовчки сало без шашлика. Засвітимо до самої хмари, з щоглистими кораблями палає скутара. Візантія пробуркалась, витріщає очі, переплива на помогу, зубами скригоче.
Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливе літає. Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, золото несуть шапками козаки. Горить Скутар, стиха робота. І хлопці сходяться, зійшлись. Люльки з пожежі запалили, на байдаки, та й потяглись. Рвучі червоні гори хвилі, пливуть собі, ніби з дому. Так, буцім гуляють, та звичайні запорожці, пливучі, співають. Шевченків Гамалія – узагальнений художній образ запорізького отамана, а не історична особа. Ймовірно, що в основу образу взято риси легендарного Петра Сагайдачного. Відомо кілька вдалих походів Сагайдачного у 1607-1616 роках на Кафу, Синоп, Трапезунд, дві пристані в околицях Стамбула. Сучасні українці, не забуваючи заповідь Шевченка, беруть за приклад героїчну минувщину нашого народу. Герої Шевченка – герої нашого часу. Іменем запорозького отамана, гетьмана України Петра Сагайдачного, названо флагман Військово-морських сил Збройних сил України, командний склад якого стоїть на варті суверенності й миру нашої держави, гідно несучи ім'я славетного пращура. Гетьмани – народні ватажки, такі як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Богун, Залізняк, Гонта, Шевченкові герої, яких він робить прикладом для нас, сучасних українців. Військових моряків. Це люди, кровно з'єднані з батьківщиною. Це подвижники, для яких немає вищого почуття, ніж гаряча любов до матері вітчизни. Шевченко підкреслює такі їх риси, як патріотизм, самовідданість, здатність на самопожертву заради високої мети, загострене відчуття справедливості і готовність цю справедливість захищати зі зброєю в руках. Звичайно, саме ці риси потрібні нам, захисникам морських рубежів молодої української держави.